Столичну дорогу на злітну смугу перетворила водійка елітного Порше. О пів на дев'яту ранку вона так шалено летіла по вулиці Старонаводницькій, що в якусь мить не втримала кермо і протаранила відбійник. Дорогуще авто перекинулося в повітрі. Від потужного зіткнення деталі машини, шматки дорожньої конструкції розлетілися в усі біч. Величезний кусок заліза навіть залетів на територію комунального підприємства. У цей момент там саме ходили люди. Чи є постраждалі серед ні в чому невинних перехожих? А що ж пасажири і водійка некерованого позашляховика? Страшно сказати, п'яні в дим, але усміхнені вони вилізли з авто і заходилися знімати номерні знаки. Шокуючий репортаж Ігора Шумика. Ледь помітна синя пляма, яка вихором несеться, наш реактивний літак, чіпляє тротуар, відбійник і потім буквально таранить припарковані машини. Це столичний Печерськ і чергова мажорна ДТП. Карколомна, масштабна із постраждалими. Елітний Порше близько 9-ї ранку виїхав на вулицю Старонаводницьку. В якийсь момент Порше закрутило, і водійка просто не впоралася з керуванням на абсолютно порожній і неслизькій дорозі. Авто повело на тротуар. Машина зносить кілька десятків метрів відбійника і, зрештою, зупиняє шалений кросовер, багажник старенького «Жигулі». На відео з камер спостереження можна розгледіти, як відірвана частина відбійника перелітає через паркан комунального підприємства і мало не прошиває двох робітників. Кусок відбійника, отакого через забор перелетів туди, трьохметровий. Розбита ходова, вирвані передні колеса, одне з яких закотилося аж на інший бік дороги. Машина навіть спалахнула, але вчасно зреагували комунальники. Від колись елітного Порше цілим лишився хіба що значок. Все інше розтрощене і не підлягає відновленню. У салоні було четверо людей. І перше, що вони зробили, коли виповзли з понівеченої машини, кинулися знімати номерні знаки. Дві дівки, два пацана, я бачив, стояли. Та не обкурені всі були. Таке відчуття, що вони всі під кальфом були. Що дівчонки, що пацани. Вони поснімали номера швидко. Свідки впевнені, водійка летіла, наче шалена, тому й не вписалася у поворот. Хоча поліцейських компанія переконувала, що їхали вони в межах норми. За 120, це точно вони йшли. Ну, вони, як вони писали, вони говорять, що 60 кілометрів їхали. На 60 кілометрів по тротуару, да, так перевернути машину. Ну. Собирався додому їхати, не доїхав. Володимир, власник ВАЗа, в який влетіли мажори на Порше, каже, спробував поговорити з пасажирами, але в них просто язик заплітався. Дівчата були. Вони не могли балакати, бесідувати. Не в тому духі були. Дуже випивши я. Ілі п'яний, ілі обкурений. Копи теж не почули чітких пояснень, зате красномовним був тест. Водійку перевіряли на стан алкогольного сп'яніння із за допомогою газоаналізатора «Драгер», який показав перевищення норми, а саме 1,43 проміла. Була госпіталізована саме водійка даного транспортного засобу, підозрена струс мозку. Ну і рукою там вдарилася. От куди ж поділися номерні знаки? За лішені хвилини після ДТП на місце примчав ось цей чоловік на чорній «Шкоді». Схоже, він їх і забрав разом із іншими речами, які були в елітному позашляховику. Куди я знаю? Тобто це не ваші знайомі? Даже вас перший раз бачу, їх теж. Майже 34 метри відбійника знищені, зруйнований світлофор та понівечені два авто. Карколомні кульбіти елітного Порше обійдуться водійці у додаткові витрати. Максимум, що їй загрожує – штраф за п'яне кермування. Але хто ця мажорка, у поліції приховують.